Більше півсотні родин загиблих воїнів АТО приїхали до Тернополя, аби розділити спільне горе та обговорити проблеми. З 5 до 7 лютого сім'ї жили у Тернополі, спілкувалися з психологами, волонтерами, священниками та юристами. Такі зустрічі родини загиблих героїв проводять щотримісяці в різних районах Тернопільщини. Цього разу організацію заходу взяла на себе Тернопільська міська рада. Від імені всіх солдатських матерів загиблих подякувати Сергію Віталійовичу за те, що під його керівництвом була організована зустріч родин в місті Тернополь. Тернопільська міська рада забезпечила проживання, харчування цих родин, родин загиблих зі всієї Тернопільської області. Культурна програма, тобто Тернопільська міська рада пішла нам на зустріч і надзвичайно нас підтримала. Вона взяла на себе ці всі розходи, бо це ж, розумієте, це ж велика праця. І кожного разу знаходяться на місцях ті люди, які нас можуть приймати. Наприклад, цього разу завдяки сприянням міського голови міста Тернополя Сергія Віталійовича ми маємо можливість зустрічатися в Тернополі. Це дуже величезна заслуга мера, і ми дуже вдячні йому, звичайно. Всі мешканці Тернополя, так само, як всі жителі України, вони оплачують на групу перед цими жінками. Я думаю, що ніхто, ніщо не замінить сьогодні їм втрати своїх рідних, а тим більше втрати матері, сина, чи чоловіка, чи батька. Але наше завдання сьогодні хоча б зробити те, що в наших можливостях, щоб покращити їхні там соціально-побутові умови, зробити комфортніше їхнє проживання, допомогти їм соціальній реабілітації, медичній реабілітації. Також влада міста ініціюватиме реконструювати та перейменувати парк Слави у пантеон слави українських героїв, де будуть вшановані і герої Небесної Сотні, і загиблі учасники АТО. У Тернопільській міській раді створили спільну координаційну раду, яка контролюватиме питання видачі земельних ділянок та квартир для учасників АТО та членів їх сімей. 9 лютого відбулось чергове засідання, під час якого волонтери, представники міської ради та учасники АТО напрацювали механізм отримання земельних ділянок та квартир для учасників АТО. Прийнято рішення, що цілий мікрорайон, який дозбудований напрямку під Величівського шосе за рахунок коштів інвестора, ті квартири, які будуть передані у власній міській раді, будуть надаватися в першу чергу учасникам АТО і членам їхніх сімей. Власне, хто повинен отримати ці квартири, повинні визначати не чиновники міської ради, нехай це визначають безпосередньо учасники АТО, волонтери, тобто люди, які до цього безпосередньо причетні. Вчора обговорилися, яким чином і хто буде мати пріоритети на отримання першочергово землі і квартир. Звичайно, це повинні бути члени сімей загиблих учасників антитерористичної операції, ті, хто повернулися інвалідами, ті, хто є поранені, ті, хто в першу чергу потребують покращення житлових умов. Ця комісія лише розпочала роботу, зараз вони повинні прийняти положення, як буде відбуватися виділення земельних ділянок і квартир, і вже на підставі цього положення міська рада приймати всі відповідні рішення. У зоні АТО Карпатську Січ відвідали тернопільські свободівці Роман Навроцький, Іван Сорокаліт та Ігор Турський. Тернополянам, які воюють на сході, активісти завезли необхідні речі – електроплити, продукти, предмети амуніції. Ми з ними тримаємо тісний контакт, зокрема, вони до мене телефонують, дають перелік, що потрібно, через то було зібрано необхідні речі. Поряд з тим, що ми завезли їм там продукти першої необхідності, все, що було замовлено, все, що хлопцям не вистачає, або чогось так хочеться, якогось такого неординарного, але дуже потрібно, ми старалися це привезти, а також ми завезли туди певну амуніцію, яку хлопцям було потрібно, шкарпетки додатково, ну, тобто всі такі речі, які вони нам дали перелік, ми старалися це все завести. Побували політики і поблизу Донецького аеропорту, де також несуть службу тернополяни. За словами Романа Навроцького, обстріли з ворожого боку не припиняються і ведуться з різної зброї. Про жодне перемир'я мова не йде. Вздовж лінії фронту розвалені дороги, підірвані мости та зруйновані будинки. 22 молодих тернополян до кінця квітня стажуватимуться у Тернопільській міській раді в рамках проекту «Школа молодого реформатора». З нагоди завершення відбіркових етапів із учасниками програми зустрівся міський голова Сергій Надал та побажав їм реалізувати креативні ідеї. Найперше, на що ми найбільше розраховуємо, це на їхні нові креативні ідеї. Не тільки в плані роботи органів місцевого самоврядування, але в плані впровадження в Тернополі якогось цікавого проекту. Комунальні тарифи за січень черговий раз шокували українців і тернополян, зокрема. У багатьох сімей нові рахунки за січень з'їли половину сімейного бюджету. А все через те, що уряд затвердив новий метод нарахувань. Ми з 19 грудня по рішенню уряду перейшли на новий метод нарахувань.
які враховують температуру зовнішнього середовища. Тому за січень у нас вийшли більші нарахування по всьому місту, пов'язані з зовнішньою температурою в січні. В той же час ми сподіваємося, що люди відчують там позитивний вплив тої постанови Кабінету міністрів в ті місяці, коли буде більш тепле зовнішнє повітря. Зменшити рахунки можна лише за допомогою економії, переконаний міський голова Тернополя. Саме економія за рахунок енергоефективності і лежить в основі програми термомодернізації Тернополя. Кінцева мета, щоб в оселях було тепло, а платити треба було менше. Саме проведення утеплення фасаду будинку вже дає зменшення споживання енергоносіїв на 20-25%. За попередній рік ми утеплили фасади 5 будинків, зробили заміну вікон в 3 будинках, також встановили один ідеальний пункт і лічильник тепла. Це гуртожиток на вулиці Лук'яновича 1. Мешканці економлять в цьому будинку 60% витрат на теплопостачання гарячу воду, мають цілодобову гарячу воду, мають належне тепло, тому що мають можливість самі його регулювати. Ще не завершується опалювальний сезон, а витрати, які вклали мешканці, їм вже повністю окупилися. І враховуючи їхній досвід, вже сьогодні мешканці будинку на Бродівській 50 також готують проєктну документацію для того, щоб реалізувати такий самий проєкт у своєму багатоповерховому будинку. А на вулиці Збаразька 35 та 37 встановили нову енергоефективну котельню. І тепер мешканці платять в середньому на 15% менше, ніж у інших будинках. У літній період тут перевірять опалювальні системи загального користування та прочистять батарею по мешканнях. Це має додатково збільшити ефективність. Загалом у 2016 році за допомогою коштів міжнародних інвесторів у Тернополі планують встановити щонайменше 60 індивідуальних теплових пунктів. Те, що було експериментом, стане позитивною тенденцією. Сьогодні міська рада реалізовує 2 інвестиційних проекти. Перший з них фінансує Європейський банк реконструкції і розвитку, другий – Світовий банк. Обидва ці проекти спрямовані на те, щоб зменшити споживання газу, для того, щоб зменшити витрати для населення за теплопостачання і забезпечити цілодобову подачу гарячої води. Цим проектом передбачено будівництво і встановлення індивідуальних теплових пунктів для кожного багатоповерхового будинку, зокрема, по проекту з Європейським банком, вже в 2016 році ми плануємо встановити від 60 до 90 індивідуальних теплових пунктів за період з травня по жовтень місяць. Для того, щоб вже з початком нового опалювального сезону в цих будинках була, по-перше, цілодобова подача гарячої води і якісне теплопостачання.